Організація харчування в лікувально-профілактичних закладах міста Одеси організована відповідно до нормативних документів Міністерства охорони здоров'я та відповідних наказів Департаменту охорони здоров'я Одеської міської ради. Як ви вже знаєте, протягом багатьох років лікувальні заклади не було організовано харчування, харчоблоки були в занепаді, не працювали, і пацієнти повинні змушені були харчуватися за рахунок того, що родичі їм приносили продукти харчування. На теперішній час всі лікувальні заклади міста Одеси забезпечені харчуванням, тобто всі пацієнти, які перебувають на лікуванні в міських лікарнях, дорослих і дитячих, отримують гаряче харчування. Харчування до лікарень доставляється в індивідуальних контейнерах. В багатьох лікарнях встановлені винінгові апарати. Це апарати, куди закладаються ці індивідуальні контейнери, та підігріта їжа вже доставляється до пацієнта, який перебуває на лікуванні. Деякі лікувальні заклади, харчоблоки здані в оренду, і знову ж таки, відповідно до укладених договорів, їжа для пацієнтів готується на харчоблоках цих закладів. Враховуючи ситуацію, яка склалась на сьогоднішній день, а саме це пандемія COVID і велика кількість хворих пацієнтів, які перебувають на тривалому лікуванні в інфекційній міській лікарні, харчування цих пацієнтів забезпечується в індивідуальних контейнерах, які надаються кожному пацієнту, а в подальшому підлягають знезараженню та утилізації. Знову ж таки, харчування, склад харчування, яким забезпечуються хворі в лікувальних закладах міста Одеси, воно відповідає їх потребам, потребам організму та з урахуванням патології і профілю лікарні, де вони перебувають.